Міський пляж «Стрілка». Чергують рятувальники. Черги пірнальників немає. Все хорошо, єдине вітерок. Чуть-чуть свіжо вітерок обдає. А так отлично. Понад 10 років 19 січня пірнає у крижану воду 74-річний Володимир Щур. Говорить, у цьому є шматочок радості життя. Отлично. Відмінно, повне рішучості. Напевно, краще, ніж минулого року, адже тоді в залі все було закрижаніле. Пляж спортивної школи «Динамо» під берегом Крига. Охочих зануритись, страхують рятувальники. Сьогоднішні погодні умови, які склалися 19 січня, в нас декілька трішки заважають, скажімо так, нашим пірнальникам. А саме тонка крига, також це льодостав, лід крихкий, він починає рухатись, і дуже велика хвиля через сильний вітер. Через це наші пірнальники можуть втратити рівновагу, через що можуть впасти, вдаритися або об лід, або об дно, якщо хвиля підхвати. Рятувальники чергують на 10 місцях, призначених для пірнання в день водохреща. На нижній набережній бульвару Адмірала Макарова чергують співробітники 10-го гірничорятувального загону. Офіційно отримано звернення Української православної Миколаївського патріархату України. Отримали офіційне звернення від Миколаївської православної церкви на проведення хресної ходи і освячення води на нижній набережній, тому ця точка є офіційним місцем проведення заходу. При проведенні водолазного обстеження в цьому місці були і стільці вилучені, і пляшки, які обросли мушлями. Маса предметів різних, які можуть травмувати людину. Я пірнав, тому що я вважаю, що це дуже добре закаляє дух. Людина повинна себе трошки витримувати, вона повинна себе трошки випробовувати. Ми повинні знати, що ми можемо, бо якщо це не буде, то я думаю, що нема сенсу далі існувати. Ну а що робити, якщо себе не випробуєш? Якщо людина не готувала свій організм до пірнання у крижану воду протягом тривалого часу, то занурення може викликати різні наслідки, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Переохолодження запускає цикл в організмі людини, який веде до руйнування стінок клітин, руйнування процесів метаболізму і веде до іноді до смертельних випадків. Якщо людина ніколи цього не робила, якщо вона ігнорувала закалювання взагалі, то виконання цих вправ лише на хрещення, водохрещення, це пряма дорога до лікарні. Купання у крижаній воді на водохреще не має релігійного підґрунтя, говорить протоієрей Миколаївської єпархії Православної церкви України Роман Дідора. Пірнання в ополонку, з розумінням, що вода освячена, то це пірнання очищає людину, змиває з неї гріхи, але насправді це не так, тому що гріхи очищаються тільки через покаяння у своїх гріхах і через ту внутрішню працю над собою. Цей звичай окунатися в ополонку, це не є церковний звичай, це швидше народний звичай. І відповідно нічого спільного з церковною традицією він не має. На всіх водоймах, підготовлених для занурення в день водохреща, чергували рятувальники, бригади швидкої допомоги, поліція та Нацгвардія. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.